Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Ганя Голубова. І далі коротко про теми випуску. Зараз у Центральному районному суді розпочалось засідання щодо обрання запобіжного заходу підозрюваного у вбивстві вченого Миколи Шитюка. Веде засідання суддя Галина Подзігун. Прокурор Іван Хомик заявив клопотання про проведення засідання в закритому режимі. Зараз у Центральному районному суді знаходиться наша кореспондентка Олена Міщенко. Тож, Олено, що зараз відбувається? Зараз триває засідання. Всі журналісти, всі, хто був присутній, зараз знаходяться у коридорі. Засідання в закритому режимі. Підозрюваний Артем Соколюк відмовився давати будь-які свідчення по цій справі. Тож, слухає зараз позицію прокуратури, її представляє Іван Хомик, прокурор, і позицію захисту. Прокуратура вимагає на 2 місяці помістити Артема Соколюка в СІЗО, тобто брати запобіжний захід, арешт. Поки що засідання триває, чекаємо. Більше подробиць засідання розповімо вже у наступних випусках новин. І нагадаємо, 1 вересня на орендованій квартирі в одній з багатоповерхівок на проспекті Центральному було знайдено тіло історика Миколи Шитюка. Експерти зафіксували 17 ножових ран на грудях, спині та шиї. 2 вересня поліція затримала підозрюваного. Відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». І до інших подій. У Миколаєві тимчасово заборонили рух автомобільному транспорту на розі вулиць Адміральської і Лягіна та від вулиці Декабристів до вулиці Московської. Таке рішення прийняли у зв'язку з підготовкою до Дня міста, пояснили в управлінні транспорту міської ради. Будемо обмежувати рух. Також буде обмежений рух по спуску Сніжнього БАМу. Будуть установлені леєрні ограждення та знаки. Будуть залучені національна поліція, патрульна поліція, весь підрозділ управління транспорту будуть дежурити, частні охоронні структури. Це все буде організовано. Згідно розпорядження міської ради, рух автотранспорту заборонено з 5 по 11 вересня. Це пов'язано, по-перше, з встановленням великої сцени, яка буде встановлена на ріг вулиці Адміральській і вулиці Лягіна. І тому для цього і потрібно це перекриття. 3 дні збирається велика сцена, 3 дні вона розмонтується. Зробити зазначені вулиці пішохідними у період підготовки та, власне, під час проведення свят – рішення, яке дасть можливість підготуватися до Дня міста, говорить Юрій Любаров. З 5 вересня почнуться репетиції на вулиці Адміральській, де будуть репетиції великого флешмоба. Це дуже велике дійство, яке потребує значної уваги і десятки хореографів, сотні дітей. Перекриття дороги пов'язане не тільки з підготовкою, але й з самим проведенням самого свята, тому що в місті Миколаєві нема такої величезної площі, величезного майдану, на якому можна проводити свята, не перекриваючи дорогу. І я взагалі вважаю, що вулиця Адміральська рано чи пізно стане, оця частина між вулицею Лягіна і вулицею Московською, стане частиною пішохідної зони міста Миколаєва. І колись вулиця Соборна, тоді вулиця Радянська, була проїзна, по ній їздили і машини, і трамваї, але з якого з часу, з 50-х років минулого століття, вона стала пішохідною. І це найдовша пішохідна вулиця в Україні. Вона більш ніж кілометр. І тому, якщо до цієї зони додаться ще і пішохідна зона по вулиці Соборній, вулиці Адміральській, це буде дуже гарно. Володимир Степанов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні в Миколаєві розпочалось голосування за проекти, які беруть участь у програмі громадського бюджету на 2019 рік. Експертна комісія допустила 54 проекти. Протягом 14 днів свій голос може віддати кожна людина, яка прописана у Миколаєві. На громадський бюджет 2019 року передбачено 12 мільйонів гривень. Серед проєктів, які були допущені до конкурсу, 28 великих та 26 малих. Спосібів голосування 2, останній день голосування – 17 вересня включно.
На сьогодні у нас збільшились пункти для голосування. Це 3 пункти для голосування в адміністрації Інгульського району, в адміністрації Карабельного району і, як в минулому році, в департаменті надання з адміністративних послуг. Також залишається у нас електронне голосування за допомогою BankID та електронного цифрового підпису. Громадянин, який має бажання проголосувати, якщо він приходить в пункт для голосування, повинен взяти з собою свій паспорт або ID-картку, у кого який документ, з місцем реєстрації у місті Миколаєві. Другий сезон профорієнтаційного заходу «Клуб професіоналів» в обласному центрі зайнятості розпочали із зустрічі старшокласників з очільником міста Олександром Сінкевичем. Під час зустрічі з старшокласниками Олександр Сінкевич розповів про власний досвід та дав поради юнакам і дівчатам щодо вибору майбутнього фаху. У вас був бізнес, у вас були можливості, і вам захотілося піти далі чи ні? У мене стояла дилема, чи мені залишатися в цій країні, чи її на кращу змінити її. Я можу одягнутися в найкращі там туфлі, одягнутися в найкращий костюм. Але якщо я буду йти і провалюсь там в люк, і там скоро швидка допомога не доїде до мене, то на що ти всі гроші? Я ж їх не з'їм і ними не вилікуюсь. Міський голова розказав, що і сам був на обліку у центрі зайнятості, коли депутати відсторонили його від посади восени минулого року. Тому бере участь у профорієнтаційному заході. Я знаю їх роботу не, як то кажуть, з книжок і не з телевізора. Я сам стикнувся деякий час назад з роботою. Дякую за те, що допомогли в той важкий для мене час. І насправді завжди йду на відповідні, на, скажімо так, кроки, щоб допомогти своїм досвідом, своїми якимись навичками іншим людям, які зараз знаходяться в процесі профорієнтації. 11-класниця Яна Касюкова мріє бути лінгвістом. Дівчина каже, не очікували, що спілкуватись із ними прийде саме мер. Ми дізналися, що в нас буде мер на зустрічі у останню мить, і ми не знали, що він буде спікером на нашої зустрічі. Це було дуже цікаво, і я не очікувала такого рівня, дуже високого, дуже якогось молодіжного, дуже не було занудно, було дуже цікаво, було дуже багато цікавої інформації, книжок. Мені дуже подобалась порада, що треба помилятися, вміти помилятися і признавати свої помилки. Цього не треба боятися, мені дуже сподобалася його фраза. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск новин вже о 19:00, тож не пропустіть.